Підприємництво – рушійна сила економічного розвитку суспільства. У підприємців є не тільки чудові ідеї, а й прагнення їх реалізувати. Їхній інноваційний підхід і працьовитість сприяють позитивним змінам у соціальній сфері. Такої думки передусім ті, хто підтримує місцевого виробника та у цілому розвиток рідного краю. Треба звернути увагу на село. Тут хороші є кадри, як технічний персонал, як інженерний персонал, як технологію. У нас все тут. Наша ціль сьогодні не тільки робочі міста, а якість продукції, якість борошна. Тому що у нас є багато, ми країна зернова, житниця європейська, а може й світова, можна сказати. Тому ми хочемо дати продукт, такий, як ми робимо хліб. Ми хліб печемо без біодобавок. І нам важко, тому що ми не маємо якісного борошна. Аби виробляти якісне борошно для нашого споживача і не тільки, і запрацював сучасний млин на Хущині. Ідея збудувати його виникла ще у 2009 році. Однак тоді йшлося про меншу виробничу потужність – близько 30 тонн. Наразі ж новий млин спроможний помолоти на борошно більше зерна. Мільниця – це розрахована на переробку 60 тонн зерна в сутки. Здесь у нас стоит полная очистка зерна, двойная, говорится, бывает, людям сразу пускают, говорится, на вальцевые станки, говорится, пшеницу, и из-за этого у них получается плохое качество. Здесь мы сделали упор на то, что у нас будет по максимуму, говорится, чисто зерно, по максимуму, чтобы мы его обрабатывали. Также у нас стоят две машинки, говорится, световечные, с помощью которых мы можем отбирать крупу, манку, можем ее, говорится, сортировать. В плане производства на этой мельнице можно сделать все, что хочешь, з пшеницею. За допомогою сучасного італійського обладнання відомого бренду можна виготовляти борошно різних сортів, як вищого, так і першого і другого. Однак справлятися із закордонною технікою та технологічними нюансами не так вже й просто, тому на допомогу приїхав фахівець із Сербії. Он с 15 лет на мельничном, говорится, на мельнице работал, потом учился, заканчивал специальные университеты. И вот он этот проект нарисовал на бумаге, расставил все оборудование, говорится, разложил как по полочкам, как это должно работать. На виробництві створено з півсотні робочих місць. Наразі ж роботу із гідною зарплатнею вже отримало 35 місцевих. Однак від завантаженості підприємства залежатиме і штат. У 2005 році ми з Михайлом Сітинєю започаткували підприємство і почали розвивати потихоньку почали розвивати це хлібопекарське виробництво, кондитерське виробництво, булочне виробництво. Для нас сьогодні самим важливим фактором є то, що ми прийняли рішення на цьому не зупинятися. І ми будемо далі розвивати село, розвивати навколишні наші села, будемо створювати робочі місця. Тож засновники підприємства сподіваються на його динамічний розвиток, а місцева влада тим часом переконана, що це надихне інших на рішучі дії і у цьому напрямку. Запускається у нас ще одне підприємство, а це є надходження до бюджету, додаткові надходження до бюджету. Це є створення робочих місць, це є благополуччя всіх людей, які будуть тут працювати. Мені дуже приємно, що у нас в районі відкривається такий млин, який дасть змогу дати багатьом людям робочі місця. Це дуже важливо. Цей млин і ці додаткові робочі місця дадуть змогу багатьом з них залишитися на місці.